трансляцію. Доброго дня, шановні учасники нашого бізнес-сніданку. Мене звати Павло Островський, я піар-менеджер Прозоро. І сьогодні ми будемо слухати бізнес-сніданок, як вигравати в тендерах і керувати ризиком. Тема цікава для наших постачальників, тому що ці питання постійно з ними звертаються наші учасники і просять розповісти, власне, що варто врахувати в закупівлях, як правильно обрати тендери з урахуванням ресурсів компанії. І тому сьогодні от в першій частині сніданку про це розповість фахівець з комунікацій централізованої закупівельної організації «Професійні закупівлі» Ольга Нос, а в другій частині бізнес-сніданку консультант з модулю аналітики BI Прозоро, проєкту Дозоро Ілля Бібов, він розповість, як правильно скористатися аналітичними інструментами і як максимальну користь отримати з них для вашого бізнесу. Тому ви можете поставити питання нашим спікерам в коментарях до трансляції, як завжди, після презентації вони нададуть відповіді на ваші питання. Тому я передаю слово нашому першому спікеру, Ольга. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Отже, як вже сказав Павло, зараз буде дві частини. Спочатку я розкажу про ті інструменти, які можна використовувати, а потім Ілля покаже, як саме. Отже, почали. Є мій екран. Отже, як перемогти у тендері? Спочатку ми поговоримо про те, які саме складові успішної закупівлі для учасника. Ну, по-перше, це якісно підготовлена тендерна пропозиція. Сьогодні ми на цьому зосереджуватись не будемо, але всі ми розуміємо, що якісно підготовлена тендерна пропозиція – це така, яка повністю відповідає вимогам замовника. Ціна пропозиції, як її розрахувати, також ми сьогодні поговоримо. Неупередженість замовника. Якщо замовник упереджений, в нього є улюбленці, то, звісно, перемогти в такій закупівлі постачальнику важко. Як оплачує, тобто нам важливо як учаснику, як постачальнику, щоб оплата була вчасна. І ризик розірвання угоди. Часто замовники пишуть, що угода буде оплати, будуть залежати від бюджетних асигнувань, і це дійсно так. І ми просто подивимось, наскільки вони, ці замовники, наскільки вони коректно розраховуються, наскільки можна перевірити, не розривають вони угоди з постачальниками своїми, часто вони це роблять чи ні, до повного виконання угоди. Отже, спочатку нам потрібно проаналізувати конкурентів. Коли компанія виходить на закупівлю, бере участь у закупівлі, це можна порівняти з таким маленьким, з виходом на маленький ринок якийсь. Для того, щоб якісно підготуватись до цього, варто проаналізувати, хто ще може взяти участь в цій закупівлі, провести такий собі конкурентний аналіз. Для того, щоб це зробити, наприклад, ми беремо участь у закупівлі Білоцерківського району там, на інтерактивні дошки для школи. Можна зайти в модуль BI, і Ілля розкаже, як це зробити, і подивитись, хто ще постачає цей товар, за якою ціною вони постачають, провести їх ціновий моніторинг цих пропозицій.
І також можна переглянути поведінку на аукціоні цих компаній, які там беруть участь. Чи понижують вони одразу з першого ж етапу ціну, чи ні. Це все нам потрібно для того, щоб потім ми могли вибудувати свою стратегію і свою ціну. І зрозуміти, чи можемо ми постачати цей товар за тою ціною, за якою пропонують ці учасники, чи вигідно нам, ну там інші, які беруть участь зазвичай у закупівлях цього району. Чи доцільно взагалі з такою ціною конкурувати, яку продукцію вони виставляють на торги і так далі. Це все фактично ринковий аналіз, аналіз конкурентів, ціновий моніторинг і поведінка на аукціоні. Ці три складових дають нам розуміння того, як нам діяти на торгах, з якою продукцією виходити, яку ціну виставляти, як поводитись на аукціоні. Понижувати ціну одразу ж, чи може зачекати. Тому що ми вже будемо знати, провели таку певну розвідку, як можуть діяти наші конкуренти і які потенційні, з якими потенційними конкурентами ми можемо зустрітися на торгах у конкретного замовника. Наступне важливе для нас усвідомлювати, як поводить себе замовник, у якого ми хочемо взяти участь у торгах. В умовах того, що у компанії обмежені ресурси, стратегія компанії при участі у торгах може бути різною. Хтось, як така, як можна порівняти, як з вертольоту, знаєш, розкидувати листівки і думати, що хтось підбере і врешті купить ваш товар. Хтось іде так на всі торги підряд, а хтось обирає конкретні торги і розуміє, що в цих в нього шансів перемогти більше. Наприклад, якщо компанія бере участь у всіх підряд торгах на свої, ну, у більшості торгів, то вона витрачає все одно багато ресурсів, бо кожна тендерна пропозиція, її потрібно підготувати. Кожну пропозицію має підготувати фахівець. У фахівця є зарплата, це його робочий час. І ми маємо точно знати, чи варто витрачати робочий час фахівця на участь у конкретній закупівлі. Тому що ми витрачаємо ресурси, а перемагати можемо там в якомусь маленькому відсотку торгів. І чи варта та сума того прибутку цих витрат? Врешті, варто витратити трохи часу, вивчити замовників, вивчити ринок і брати участь у меншій кількості торгів, але з більш кращим результатом, з більш вірогідними перемогами. Тому нам потрібно проаналізувати, як діє замовник на торгах. По-перше, ми маємо дізнатися, чи є в нього так звані улюбленці. Що таке улюбленці? Улюбленці – це компанії, які в якихось дуже дружніх стосунках з замовником. Які ознаки улюбленця можуть бути? Це, по-перше, компанія, яка бере участь у торгах, і ми дивимося, що вона перемагає там завжди у цього замовника, і більше того, більше ні в кого вона не перемагає, або не бере участь навіть. Друга ознака – це те, що постачальник, який постачає інтерактивні дошки, він також постачає харчування для дитячих садочків, прибирає вулиці того ж міста і так далі. Тобто це великий спектр робіт, який він робить, і точно зрозуміло, що ну, дуже підозріло виглядає, що одна компанія може і харчі постачати, і там комп'ютери, і ще щось. Тобто ми знаємо, що коли такі ознаки є, що ця компанія може виявитись таким улюбленцем, і коли ми беремо участь в торгах і знаємо, що там є такий улюбленець, ми маємо бути готові до оскарження. І знаючи це, ми вже розуміємо, чи варто витрачати час чи ні. Ми точно знаємо, що, наприклад, ми будемо ще витрачати гроші на юриста, на захист нашої позиції в антимонопольному, якщо нас раптом відхилять, тому що там є більш учасник, який більш подобається, так би мовити, замовник. Також ми маємо дивитись ризик постійних відхилень учасників, які не є улюбленцем. Про це я вже, власне, казала. От, що якщо ми бачимо, що є улюбленець, що є постійні відхилення у інших учасників, і ці відхилення можуть бути не дуже обґрунтовані,
то ми маємо розуміти, що ага, от у нас прибуток такий буде на цій закупівлі, якщо ми виграємо, а час ми витратимо такий. Тобто ми вже розуміємо, коли ми, чи варто брати в ній участь, чи вартий той прибуток цього всього клопоту. Далі ми дивимось на часті оскарження умов закупівлі. Тобто, з першого погляду, коли ми навіть ще не вивчали закупівлю саму, не вивчали тендерну документацію, ми можемо бачити, що часто оскаржуються торги, ми можемо бачити, що дуже багато вимог щодо самої тендерної документації. Це означає, що, скоріш за все, там можуть бути якісь дискримінаційні вимоги, які обмежують коло учасників, щоб знову таки дати перевагу своїм якимось улюбленцям. От. Тому ці всі ризики, це все ризики, які несе компанія, якщо бере участь у закупівлі такого упередженого замовника. Відповідно, потрібно чітко зважити всі за і проти і розуміти, що який попереду, яка робота. Коли ми це розуміємо, ми вже більш свідомо робимо вибір брати участь у цій закупівлі, чи може розглянути якусь іншу, який прибуток буде такий самий, але ми будемо працювати на цей прибуток менше. Також нам важливо знати, чи вчасно оплачує замовник угоди. Для того, щоб дивитись, як він оплачує угоди, тому що ми всі знаємо, що одна справа – укласти угоду, а інша справа – це отримати за неї гроші. Тому важливо перевірити оплати. Як же оплачує учасник? Перевірити оплати можна перейти з модулю BI на закупівлі і просто переглянути оплати за аналогічними якимись товарами, або просто глянути, як оплачує замовник, чи дійсно він вчасно оплачує свої договори і так далі. От. Також можна подивитися, якщо угоди були в самій закупівлі вже, якщо якісь угоди були розірвані замовником, треба дивитись, з яких причин вони розірвані, чи були це об'єктивні якісь причини, можливо, виконавець колишній там не виконував свою угоду, можливо, ще щось, а можливо, просто замовник не розрахував бюджетні свої асигнування, не розрахував, скільки коштів у нього буде, а все одно оголосив закупівлю. От. І не отримав грошей і розірвав угоду через відсутність фінансування. Особливо ризиковими такі показники є, якщо угода укладена і розірвана ще до початку виконання. Це може свідчити, окрім того, що дійсно немає фінансування, це може свідчити ще й про те, що такий замовник може так робити, розривати угоди ще до початку виконання, якщо все ж таки переміг якийсь неулюблений постачальник, цей постачальник їм не підходить, вони міняють якось там вимоги і тиснуть на учасника, і потім розривають договір. Такі випадки є, і це дійсно ризик. І ми маємо, і ми маємо усвідомлювати ці всі ризики і брати участь у закупівлі, розуміючи, як замовник буде нам платити, і чи не розірве він з нами угоду. Тому що перемогти в закупівлі – це одна частина справи, а виконати угоду і далі отримати свої гроші – це зовсім інша справа. Успіху на торгах. Я зараз розкажу вам, як це все зробити. Єдине, що в мене ремарка, там запитаннях учасників, які реєструвались зараз на цей сніданок, було таке запитання, якщо я торгую з ботом, якщо компанія явно підіграє якомусь іншому учаснику. Значить, що в таких випадках я раджу робити? По-перше, якщо таке відбувається дійсно на тендері, якщо ви бачите, що якісь два учасники, або три, або навіть шість, як у нас буває, було на торгах у наших закупівлях, прийшли і в їх діях є ознаки змови, ви можете подати заяву про це до Антимонопольного комітету. Ця заява абсолютно безкоштовна, вона ніяк не вплине на участь компаній у цих торгах, у яких ви їх помітили, але коли Антимонопольний комітет розслідує цю справу,
він, якщо він побачить там, що дійсно була змова, він забанить ці компанії, умовно кажучи, на 3 роки. Вони не зможуть брати участь у торгах, і також ці компанії будуть оштрафовані. Це доволі іноді бувають такі болісні для компаній штрафи, і тому, якщо компанії, які бачать, якщо доброчесні компанії бачать недоброчесних учасників, які змовляються на торгах, я вважаю, що потрібно скаржитись, потрібно очищати ринок від таких недоброчесних учасників, відповідно, всім тоді буде краще. І постачальникам доброчесним, і замовникам. Лінк на зразок заяви до антимонопольного комітету буде у коментарях. От, і удачі вам на торгах. Оскаржуйте, якщо дискримінаційні умови обов'язково, заявляйте про змови, про недоброчесних учасників, і врешті ринок буде ідеальним, якщо всі будуть так робити. Дякую. Тут є запитання від учасника. Повторите, пожалуйста, инструменты, чтобы проверить платежеспособность заказчика. Спасибо. Це не платоспроможність, власне, це просто як він оплачує договори. Це ми можемо подивитись прямо у закупівлі, там на самому Прозоро є, Ілля покаже, коли ми приходимо на закупівлю, там є така кнопочка «Перевірити оплати», лінк. Це буде лінк на оплати, і ми можемо глянути оплати по конкретним договорам, конкретним учасникам, чи дійсно він оплачував вчасно цей замовник, чи він відтерміновував оплати і так. Дякую, дякую. І я передаю слово нашому наступному спікеру Іллі Бібову, який вже більше розповість саме про інструменти, як перевірити всю інформацію, яка вас цікавить, аналітичні інструменти, які є в екосистемі Прозоро, і, власне, от як ефективно використовувати модуль аналітики BI Прозоро. Так, зараз я включаю можливість презентації. Так, і тепер дякую. Це Ілля. Так, доброго дня ще раз, шановні слухачі та гості нашого вебінару. Дійсно, ми сьогодні подивимося про те, що трошки казала вже Ольга, про контроль і як саме можна перевіряти деякі параметри проведення закупівель, які допоможуть вам або зекономити кошти, або допоможуть вам просто ефективніше підійти до вибору тендеру, в якому ви будете брати участь. Тому зараз ви вже маєте бачити мій екран. Ми зараз знаходимося на публічному модулі аналітики Прозоро. Сайт для того, щоб знайти цей модуль biprozoro.org. Можливо, хтось вже знайомий з ним, можливо, хтось вперше бачить цей інструмент, але цей інструмент був розроблений проєктом Дозоро, громадської організації Transparency International Україна. І зараз я спробую закрити ті питання, які теоретично ми обговорили з Ольгою раніше. І для того, щоб почати роботу, вам потрібен етап закупівель за останні 2 роки. Це етап і інструмент, який дозволяє аналізувати ваші закупівлі за останні 2 роки. Тобто це актуальність цін, актуальність можливих конкурентів, актуальність учасників тут найбільша. Тому ми переходимо на нього і починаємо з найпершого нашого основного питання. Це поняття або свій учасник, або як відбуваються масові відхилення, так би мовити, дискваліфікації під час проведення процедур. Зараз перед нами дуже багато листів. На листах відображена певна інформація, яка тематична до назви листа. І ми спробуємо закривати всі питання так, щоб ви робили мінімум кроків по листах, аби ви знаходили все в одному місці. Ми переходимо на тендери лоти, і це лист, на якому відображаються всі тендери і лоти, які проходять зараз і проходили впродовж останніх 2 років, тобто за 2019-2020 роки.
Зараз ми бачимо, що в системі 2,5 мільйони тендерів, тендерних процедур, які можна, в принципі, аналізувати. І перше, що, про що ми поговоримо, це масові дискваліфікації, коли з усіх учасників тендеру або залишається один, або дискваліфікується відносна більшість. І все це допоможе вам в аналізі учасника, в аналізі замовника, тому що ви, коли дивитеся на тендер, ви одразу бачите, хто організатор цього тендеру, і можете його проаналізувати. Для того, щоб почати аналіз, нам потрібно ось тут на листі тендери лоти, у нас знаходиться дві цікаві колонки, це кількість унікальних учасників лота і кількість дискваліфікацій. А в цих колонках ви маєте відібрати, як в математиці, знак більше, наприклад, двох учасників, щоб було аналіз лише там від трьох учасників на тендері, тому що коли дискваліфікують там з двох учасників одного, це може, досить неоднозначно трактувати, що це була прям дискваліфікація на користь певного учасника. Але якщо таких учасників там було, наприклад, 3-4 і більше, ось, для прикладу, можна там подивитися, там де було, наприклад, більше, порядка 10 учасників, і було кількість дискваліфікацій, теж сягала, наприклад, там 8-7 учасників. Таким чином ви відбираєте саме ті тендери, де було з 10 унікальних учасників лоту, було дискваліфіковано 8. Ви самостійно маєте для себе встановити ті рамки, по яких ви аналізуєте закупівлі, тому що якщо ви будете аналізувати для різних сфер, є певна різна кількість учасників. Тобто, якщо ми беремо там сферу паперу або сферу харчування, там досить велика кількість компаній, які представлені на ринку і беруть участь в тендері. Якщо це якесь певне лабораторне обладнання, таких компаній може бути декілька в країні, які постачають таке обладнання. Тому потрібно кваліфіковано підходити до питання ще вибору і кількості унікальних учасників, і кількості дискваліфікацій. Тому що це від цього може залежати. Чи дійсно компанія, яка брала участь у більше ніж 1000 закупівлях, була дискваліфікована на певному тендері через те, що не додала якусь довідку. Тобто, яка вірогідність того, що така компанія могла б просто забути цю довідку, така вірогідність досить мала. І тому ви маєте для себе поставити критичні показники ось кількості унікальних учасників і кількості дискваліфікацій лоту. Після того, як ви поставили такі критерії, ви можете просто обрати не за переможцем, а за організатором. Ви точно знаєте назву вашого організатора і код ЄДРПО. Ви можете самостійно ввести ось сюди цей код і подивитися, чи часто практикує ваш організатор, до якого ви збираєтеся прийти на закупівлю, такі речі, як масові дискваліфікації. Ось, тому мені здається, що це досить дієвий інструмент для того, щоб, перше, зекономити кошти і не брати участь, якщо ви мале підприємство, ви тільки починаєте працювати з тендерами, і аби не мати негативний досвід участі в тендерах, ви просто можете таким чином перевіряти. Далі в нас питання – це свій учасник. Свій учасник – це досить цікава тема для розгляду, тому що бувають такі учасники, які постачають в різних групах CPV товари, тобто по другому знаку це досить різні коди і товари, але вони постачають від ремонту або, наприклад, від асфальтобетонних сумішей до продуктів харчування. І бувають випадки, коли це здійснюють якісь певні фізичні особи-підприємці. Такі підприємства, вони чітко працюють під певних учасників,
Під певних організаторів, і тому я зараз покажу, як їх відфільтровувати. Тобто, як розуміти, з якими учасниками, чи працював ваш організатор з такими учасниками. Ми зараз відкрили поле переходу на листи, і в нас є лист учасників. Після того, як ви відкриєте цей лист, перед вами будуть всі компанії-учасники, які брали участь в закупівлях за 2019-2020 рік. І ось тут є поле «Показати поля по ризиках учасників». У вас в цій таблиці додатково відкриються певні колонки, які будуть стосуватися ризиковості учасників. І зараз вантажиться модуль. І поки розкажу про ризик. Ризик називається «Велика кількість підрозділів CPV». Ризик стосується тих учасників, які охопили більше, ніж 5 різних груп CPV і приходили лише до малої кількості учасників. Організаторів. І тут ви бачите, ось тут колонка «Велика кількість ризиків». Велика кількість підрозділів CPV. Ви можете обрати варіант 1. Варіант 1 – це означає, що ризик спрацював, варіант 0 – означає, що ризик не спрацював. І на нашому прикладі ми просто відберемо зараз тих учасників, яких цей ризик спрацював. Далі ми можемо перейти на поле тендери лоти, повернутися назад. І теж подивитися, чи немає серед організаторів закупівлі таких організаторів, які співпрацювали з цими компаніями. Окрім того, ви далі можете подивитися, чи ця компанія просто приходила на закупівлю, чи ця компанія, наприклад, навіть перемагала в цих закупівлях. Це означатиме, що є великий ризик того, що пропозиції, які ви будете подавати до цього організатора, будуть відхилені по ряду різних причин, але будуть намагатися обрати свого учасника, плюс може потім закінчитися все процедурою оскарження, яку також ви можете моніторити в системі публічного модуля аналітики BI. В принципі, таким чином ви убезпечите себе від свого учасника, тобто від учасника, який прив'язаний до певного організатора, і від масових дискваліфікацій. А інша тема – це якщо ви починаєте тільки працювати взагалі з тендерними закупівлями, або ви вивчаєте цей ринок, досить часто звертаються з питанням, а як дослідити тих, хто вже працює на цьому ринку. І для цього в нас є також лист карточка учасника. Але для того, щоб дослідити конкурентів, вам перш за все потрібно мати або, якщо ви вже почали працювати в системі, ви вводите свій код ЄДРПО як учасника. Якщо ви хочете аналізувати, хто працює в цій системі, але точно знаєте дуже великого постачальника, да, то вам варто взяти цього великого постачальника за приклад і проаналізувати його конкурентів. Таким чином ви закриєте повністю питання того, що які конкуренти взагалі працюють, скільки в них закупівель. Я підготував по медичній сфері цю компанію, я не прив'язувався, це просто випадково, ну, одна з найбільших компаній, яка працює на ринку медичних закупівель. Мені просто було цікаво, зараз я приберу ризик, мені просто було цікаво проаналізувати компанії, які працюють також і є конкурентами цього учасника. Окрім того, що ви побачите інформацію про того учасника, якого ви відібрали, бачите в нього 15, майже 16 тисяч лотів, в яких він брав участь, ось тут є певна конкурента. На конкурентах, якщо ви перейдете, дуже
ви зможете побачити розкриту інформацію по тому, хто є найбільший конкурент. Тобто ви будете бачити ті компанії, які також беруть участь у закупівлях, на яку вартість ці закупівлі були. Ви будете бачити різні показники з спільних лотів для учасника, для замовника, для конкурента. А для чого взагалі ці показники тут розроблені? Вони, якщо їх правильно проаналізувати, вони покажуть, чи пов'язані між собою учасники. І якщо, наприклад, ну, ось наша компанія, да, там 16 тисяч лотів, і у випадку з першим конкурентом це лише 8% від закупівель конкурента. Тобто це означатиме, що компанії, ну, майже взагалі не пов'язані між собою, вони просто працюють, зустрічаються, тому що в них там однаковий сегмент товарів, однакові послуги, наприклад, надають. Але якщо ось тут буде показник, наприклад, краще навіть отут для конкурента 100, тобто це означає, що 100% спільних лотів, це означатиме, що вони на кожен тендер конкурента приходили разом. То це може свідчити про те, що дійсно є такі, так би мовити, страховочні компанії, які застосовують практику підстраховки для того, щоб або відбувся тендер, або зробити певний схему демпінгу для того, щоб потім відхилити учасника, який там не завантажив документи взагалі, і обрати за найвищою вартістю конкурента. І ось тут є показник, ще кількість спільних лотів без інших конкурентів. Це означатиме, що ці закупівлі прийшли лише компанії, які вони лише були вдвох. Це теж досить вагомий показник при аналізі конкурентності, тому що потім ви можете обрати цих двох учасників, ви зможете обрати, подивитися тендери, подивитися, до яких замовників вони приходили, в яких областях вони працюють. До речі, тут я обрав назву учасника, да, і в мене, наприклад, є кількість організаторів, з якими він працює вже. І мені цікаво подивитися, чи всі області України він охоплює. І вкладка «Географія організаторів» досить детально покаже, в яких областях учасник найбільше охоплює тендерів, в яких, наприклад, найменше. Можуть бути області, в яких він взагалі не брав участь, такі області будуть відображені таким сірим кольором. Отже, це теж досить зручний інструмент аналізу при виході на ринок, або не тільки, якщо ви вже вийшли, ви можете зрозуміти, чи варто далі рухатися, витрачати кошти на участь, чи цей ринок досить вже зайнятий, і різні компанії вже беруть участь. Хоча, як показує практика, не обов'язково великі підприємства завжди виграють тендер. Малі підприємства можуть створювати досить вагомі конкурентні перешкоди і можуть вигравати тендери через зниження вартості, тому що все це логістика. Тому взагалі аналіз залежить від досить багатьох факторів. А щодо питань взагалі договірних відносин в системі ProZorro, в нас реалізован функціонал, який дозволяє подивитися причини розірвання договорів. І я зараз просто відберу підприємство. Ось тут є в нас така інструмент вибірок, тобто розширені відбори. В цьому інструменті ви зможете знайти всі можливі фільтри, які можна взагалі відібрати. Тобто ви бачите, вони вже частково зображені перед вами. Їх тут більше 400 полів, які ви можете зробити. Але ви просто шукаєте розірвані. Зараз я просто введу пошук причини розірвання.
Ось тут є перше, це відповідальний за розірвання договору. Ви можете обрати, чи це було відповідальний організатор чи постачальник. Далі ви можете відібрати причину розірвання договору. Це, ну, в принципі, в багатьох випадках це досить точно характеризує, чому було саме розірвано договір. Але зважте, це заповнює організатор. І тому, якщо помилка була допущена з боку організатора, він може якось трохи м'якше описати, чому саме, в чому саме була причина розірвання договору. Тому також будьте пильними, це додатково потребує, звісно, передивитися там додаткову угоду про розірвання або вивчити документацію і досить повно мати картинку про замовника. Але це, в принципі, вам теж охарактеризує, як саме можна аналізувати договори. Ось, тому просто запам'ятайте те, що вам потрібно перейти в інструмент вибірок, поставити ось тут галочку для того, щоб відображати всі можливі поля, ввести ключове слово «розірваний» або «розірвання», або просто як «я розір», і знайти ті поля, які вас цікавлять, і проаналізувати. По оплатах. По оплатах є два факти. Перший – це стосується того, як планує замовник оплачувати. Другий – це фактично вже сплата. Фактичну сплату ви можете подивитися на сайті Прозоро. Я зараз покажу, як це зробити. А щодо того, як оплачують замовники. Так само вводите оплат, наприклад. І в нас є декілька полів, які реалізувалися досить недавно навіть в системі Прозоро, і ми їх додали до себе в інструмент. Перше – це опис події оплати, тобто вам замовник пропонує, після чого він має сплатити кошти. Період оплати, тобто якщо ви компанія, яка не може чекати певну затримку оплати або відтермінування, ви можете ставити спокійно собі ту кількість днів, яку ви вважаєте прийнятною, і обрати тільки серед тих тендерних закупівель, які ну, містять такий період оплати. А далі розмір оплати. Це, давайте трошки пізніше я опишу, але є ось тип оплати, це аванс після оплати. Я завжди кажу, що компаніям досить складно інколи довіряти державі, і тому компанії шукають закупівлі лише з авансовими платежами. Це, в принципі, не на всі сфери розповсюджена практика, не на всі групи CPV, але така практика є, можливо, ваша, саме ваша група товарів або послуг потрапляє до переліку цих послуг чи товарів. Ви просто обираєте аванс. Після того, як ви обрали аванс, ви обираєте бажаний його розмір. Ми проводили колись дослідження і проаналізували, наскільки платять великі авансові платежі. Це означатиме, що держава дає вам якусь певну гарантію того, що ваші послуги в майбутньому будуть оплачені. Тому ви теж будьте пильними, якщо шукаєте самі такі, саме такі закупівлі. Я ось, наприклад, скажу, що мені розмір важливий там не менше, тобто більше 10%, більше 10, або дорівнює 10, поставлю, натисну Enter, і таким чином я оберу всі варіанти, які більше 10% закріплю їх. Тобто я зараз обрав фактично ті закупівлі, які передбачають аванс більше 10%. І починаємо аналізувати ринок. Це переходимо, повертаємося, точніше, клікаємо знову ж на клавішу інструмент вибірок, і повертаємося, і бачимо, що таких договорів 78 тисяч. А якщо ще відібрати, які в статусі, наприклад, очікування пропозицій, тобто які ми сьогодні можемо навіть подати свої пропозиції, ми бачимо, що таких на сьогодні тендерів більше 1229. Тобто зручний інструмент для того, щоб аналізувати
те, що взагалі передбачає авансові платежі. Теж вам на майбутнє ви можете аналізувати такі певні тендери. Я клікну зараз на вкладку «Показати поля по договорах». Оберемо виконані договори і зараз покажу, як шукати оплату. Нам потрібні, ми зараз відкрили додаткові поля ось тут під статус договору. Обираємо договір, щоб був виконаний, закріплюємо відбори і починаємо просто переходити на закупівлі. Тобто це, скоріш за все, зараз я подивлюсь по датам, щоб ми там брали трошки раніше. Ну, наприклад, там статус відкритий, ось якесь певне теплопостачання. Не знаю, що це за закупівля, але я переходжу. Ось є активне посилання лот. Ми тиснемо на нього і переходимо на систему Прозоро, на сайт Прозоро, де можемо подивитися інформацію про закупівлі. Ось, і подивитися про те, які зміни до договору, виконання договору, і суму оплати. І, власне, перевірити оплати, бачите, тільки для платежів казначейства. Натискаємо сюди, і через сервіс 007 ми можемо подивитися, як саме, ось було 8 транзакцій сплати за даним договором. Тобто теж зручний інструмент для того, щоб шукати. Ви, до речі, можете ним користуватися окремо. На нашому сайті Дозоро зібрані всі інструменти, взагалі, які є в системі закупівель, які і взагалі в системі відкритих даних, які допоможуть вам працювати. Тому також можете перейти на сайт Dozoro.org і подивитися там посилання на дані інструменти. Ось. Ну і щодо оплат ми питання закрили. Щодо розірваних договорів теж питання закрили. В нас є посилання з модуля на наші інструкції, в нас є посилання в нас є Facebook-група велика, де ми публікуємо наші інструкції і приклади того, як правильно аналізувати. Ви можете спокійно звертатися до нас, писати особисто мені, якщо є якісь запитання або ви бажаєте щось проаналізувати, але у вас щось не виходить, пишіть, ми завжди вам допоможемо. Ну і, в принципі, я гадаю, що всі питання, які ми передбачали на сьогоднішній день, ми закрили. Якщо у вас є запитання, ви можете їх поставити в наш чат, і я з радістю дам на них відповідь. Так, ну і передаю слово Павлу. Так, зараз я не одразу вімкнулася. Так, зараз, одну хвилиночку. Зараз наші питання, які... Так. Секундочку, я дивлюсь питання, які надійшли від учасників. Тут є питання від учасників, аналіз тільки госзакупок или в принципі по закупкам предприятия?
Це стосується аналіз в розрізі чого аналіз? Тобто все те, що ми обговорили зараз в модулі, це все те, що стосується саме державних закупівель, тобто це не є аналіз комерційних закупівель. Даних по комерційним закупівлям в публічному модулі аналітики немає. Ну, сподіваюся, я відповів на запитання, тому що так. І я так розумію, що питання було про заяву про змогу. Буде ли можливість узнати, хто подав таку заяву, чи вона анонімна? Це до Олі, я так розумію. Ви подаєте заяву до антимонопольного комітету. Якщо ви її не публікуєте ніде, то вона буде анонімною, ніхто не дізнається, хто подав заяву про змогу. Ну, тобто ви маєте підписатись обов'язково, я скину трохи згодом в коментарі посилання на заяву про змову, яку писала централізована закупівельна організація професійні закупівлі, і ну, ми просто зробили її публічно, от, і там видно, що ми заявник. Якщо ви публічно її не робите, ніхто, крім уповноважених, крім антимонопольного комітету, я маю на увазі уповноважених антимонопольного комітету або їх розділ, ну, відділу розслідувань, не дізнається про те, хто заявник. Зрозумів. Ну, наразі це всі питання, які надійшли від учасників. Якщо будуть якісь питання до наших спікерів, вони відповідали, зокрема, і в коментарях на питання, тобто можна буде уточнити в коментарях до цієї трансляції. Дякую всім, хто нас дивився. Ця трансляція також буде доступна і в записі. Ми додамо посилання на презентацію Ольги, яка була в першій частині, а також посилання на модуль аналітики BI Прозоро, щоб ви змогли перевірити всі ці інструменти на практиці. Тому дякую всім, хто нас дивився, і сподіваюся, що ці інструменти, ці можливості будуть корисними для вас і вашого бізнесу. До побачення, до нових зустрічей. До побачення. До побачення. Можна мені повернути права організатора? Зараз. Я маю завершити трансляцію.